Nice to meet you. You're welcome. Дуже радий вас зустрічати з першим візитом, вітати вас в Україні, вас, голів комітетів, вашу команду в цілому. Дякую за підтримку України, нашої незалежності, нашої територіальної цілісності. Сьогодні для нас це особливо важливо. По-друге, я хотів би подякувати за безпрецедентну підтримку в плані міцності нашої армії з боку Франції. Незважаючи на війну, у нас достатньо судьбоносний рік. Ми отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу. І це приємно, що це відбулося в момент, в час головування Франції в Європейському Союзі. Тут вдячність і президентові, в цілому Франції, і суспільству. Також хотів сьогодні подякувати за активні дії Франції на чолі з президентом Макроном. В питанні незаконної, абсолютно небезпечної окупації нашої атомної електростанції, яка знаходиться в місті Енергетар, що в регіоні Запорізької області знаходиться. Вдячні за ваш приїзд і деякі кроки від парламенту Франції, законодавчі, резолюційні, в такій політичний і не тільки. Ми дуже очікуємо і про це обов'язково поговоримо. You're welcome.